Музичний інструмент серед міста. 18 липня у Коломиї зазвучить карильйон. Це дзвони, поєднані складним механізмом. Нагадаємо, таку незвичну дзвіницю звели поруч церкви святого Йосафата на місці давно зруйнованої. 51 благовіст привезли до Писанкової з Нідерландів за ініціативи благодійного фонду «Покуття». І хоча карильйон офіційно ще не відкрили, бо тривають останні налаштування та приготування, ми вже чули, як звучать передзвони. Незвичну музику готові і вам продемонструвати. Скрипалька Галина Іномістова за карильйоном вперше. Це була проба пера. Працювати треба дуже багато, щоб дійсно зіграти достойно тут. Жінка вмовила майстрів, аби ті дозволили спробувати зіграти. Зізнається, вражень через край, бо здійснила давню мрію. Ба більше, каже, емоцій додає ще й те, що інструмент ще офіційно не відкрили, а вона вже спробувала його звучання. А я вже грала, це просто чудо. Я вам просто не можу передати. Знаєте, аж мурашки будуть по тілу. Благовісти об'єднані складним механізмом у Коломиї встановлюють два брати Батвінки. Саме вони і є засновниками карильйонного мистецтва в Україні. Кажуть, окрім них, більше ніхто в Україні не вміє встановлювати музичні дзвони. У 1998 році брати Сергій та Леонід побудували перший карильйон при відтворенні Свято-Михайлівського Золотоверхового монастиря. Музичні дзвони – розкішна рідкість для України, розповідає Леонід Батвінко. Коломийський карильйон буде усього шостим на території країни. Тут встановлені 51 дзвін. Підлиті на самій відомій фабриці в Європі, в Нідерландах. Найкращі дзвони, які є у світі. Карильйон – це музичний інструмент, який складається з набору дзвонів, ідеально налаштованих, об'єднаних спеціальним механізмом. Аби інструмент зазвучав, його вже місяць, день у день встановлюють та налаштовують кияни, брати Батвінки. Зізнаються, за цей час Коломия стала майже рідним містом. Мій брат Сергій Володимирович 50 років тому служив в Коломиї. Ностальгія така, дуже гарне місце. Карильйон у Коломиї, розповідає Леонід Батвінко, буде не лише церковним дзвоном, а й справжньою візитівкою міста. Тут можна буде влаштовувати концерти, каже майстер. Музику класичну, національну, нашу українську музику дуже гарно звучить. Вони співзвучні з нашою бандурою, я так вважаю. Цікаво, що на Коломийському карильйоні гратимуть місцеві музиканти та учні. Два роки тому у Коломиї почав діяти клас карильйону. Ми зробили програму навчання, і зараз є клас, де дуже гарно ваші діти навчаються. Ми там зробили тренувальну клавіатуру, де записали реальні дзвони на семпли. Чути півсотні дзвонів можна буде у Коломиї вже з 18 липня. Відкриття о 18:30. З цієї нагоди до міста приїде Назар Черненко. Досвідчений карильйоніст, продовжує Леонід Батвінко. Для вашого міста це настільки важлива подія, новий культурний шар для вашого міста. Люди ще, мабуть, не зрозуміли, що вони отримали. Дуже важлива подія. Я собі думаю, як на місто принесеться ця музика, ми будемо чути себе на небесах.